З нагоди 75-ї річниці визволення Чугуївщини від нацистських загарбників представники Чугуївських райдержадміністрації, районної ради, спілки ветеранів, народний депутат України Дмитро Шенцев та депутати Харківської обласної ради вшанували пам'ять загиблого екіпажу бомбардувальника П-2, який був збитий над селищем Кочеток Чугуївського району у 1943 році. Согласно данным немецкого архива, действующих Люфтваффе в районе города Чугуева, 15 марта 1943 года в треугольнике северо-восточнее Рогань-Кочеток-Зарожное немецкий истребитель БФ-109 Мессершмитт сбит бомбардировщик П-2 з екіпажем. 2016 року уламки літака віднайшли місцеві мешканці. І за підтримки громадської пошукової організації 2 роки тривала ідентифікація. Из Владикавказа эти ребята, вот они помогли найти, установить точные данные, точное число, когда сбитый, кто погиб. Серед тисячі сторінок архівних матеріалів вдалося відшукати інформацію про загиблих льотчиків. Це сержант Хуторов Георгій, 1922 року народження, із Самари, молодший лейтенант Свірко Леонід, 1922 року народження, із Вітебська, і старший лейтенант Розумовський Григорій, 1915 року народження, уроженець Запоріжжя. Всі 3 членів екіпажу поховані у братській могилі у селі Зарожному. На основі саме цих архівних документів і була зроблена пам'ятна табличка. Тепер безіменний хрест, встановлений на місці загибелі екіпажу, доповнився табличкою з іменами героїв. Потому что память о тех событиях, которые были, должна остаться. Патриотизм все-таки начинается тоже здесь, у этих братских могил. Это теперь не безликая могила, а то, что мы знаем конкретно имена, фамилии героев. Для Дмитра Шенцева, який теж переймався долею невідомих бійців, ця історія має і особисте значення. Испытываю личные чувства, потому что дед один в 1943 году погиб в Смоленской области и пропал без вести. До сих пор. Столько лет прошло, и сколько не старались мы искать, пока не удается. Может быть, кто-то найдет его останки. Радует то, что люди это делают по зову сердца, а не по каким-то своим рабочим обязанностям, и участвуют простые люди. Потому что и эту могилу нашли лесники, и простые люди. На території Чугуївщини, як і по всій Україні, ще багато таких безіменних місць, які нагадують про ту криваву війну. Тож і пошукові організації не припиняють своєї роботи ні на мить. Бо кожен невідомий солдат, для когось рідна людина, батько, брат. І всі вони герої, які віддали своє життя за наше мирне небо. Яна Біляєва, Юрій Сакара, телерадіокомпанія «Слобожанка».